Будівлі грабельної та прийомної камери побудовані ще в 1973 році. У 2016-му їх вперше почали реконструювати. Кредит на реалізацію проєкту надав Європейський інвестиційний банк. К сожалению, у нас работа в прошлом, позапрошлом году приостановилась. Мы пытаемся все это возобновить. Ведутся, даже возобновили, да, уже эту работу. Сейчас у нас идет ряд процедур, которые связаны с оформлением различных документов. Нам в этом активно помогает Минрегионбуд. Представниця Європейського інвестиційного банку Лоурдес Родрігес зазначила, вони з делегацією приїхали, аби проінспектувати роботу над проектом та переглянути усі документи. Основна мета візиту – це продемонструвати підтримку проекту і розглянути можливі шляхи, як прискорити його реалізацію і досягнути успіху. Директор комунального підприємства «Миколаїв водоканал» Борис Дуденко зазначив, вже розпочати реконструкцію очисних споруд каналізації та решіток. Це має покращити якість води в місті. Цей об'єкт, прежде всего, важен своєю екологічною составляющей. Тобто, необхідно вирішити вопрос в місті по очистці істочних вод, так як зброс очищених вод йде в басейн Дніпробукський. Сейчас любое промедление, любая оттяжка реконструкции может привести к очень серьезным техногенным последствиям. Європейський інвестиційний банк має виділити на проект 15 мільйонів євро. Крім того, Миколаїв отримає грант у розмірі 5 мільйонів євро від фонду E5P. Кінцевий строк реалізації зараз назвати проблематично, тому що є проблема з підписанням угоди по подовженню контракту. Міністерство регіонального розвитку повинно довести цю справу до логічного кінця, до підписання подовження цієї угоди. Делеганти відвідують Галицинівські очисні споруди каналізації. Також очисні споруди водопроводу і траси колекторів, що заплановані для реконструкції на вулицях Мала Морська, Кузнецька і Адмірала Макарова. Перевірять, як просувається робота. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.